У умовах кризи виконавча влада широко підтримує інновації. Допомога приходить до тих, хто шукає, а не чекає, поки зверху впадуть гроші. Микола Рудящий, директор старої школи, належить саме до таких ініціативних керівників. Спортивний зал замінили, вікна нові тепер, теплі відповідно, далі батареї опалення, і плюс водовідведення і водопостачання. На цьому прикладі видно переваги нового підходу – виконавча влада плюс місцеве самоврядування. На школу номер 256 давали і ті, і інші. Інший приклад – будівництво нової школи з нуля. Це абсолютно повністю державне будівництво, це бюджет міста. І на останніх етапах будівництва школи була допомога Кабінету міністрів. Втім, концепція президента рекомендує не тільки чекати самих ініціативних. Серед них навіть провели всеукраїнський конкурс. Переможці отримали гроші на соціальні проекти, як, наприклад, у місті Синильникове Дніпропетровської області. Президент дав указання Кабінету міністрів виділити із регіонального фонду 20 мільйонів гривень на Дніпропетровську область. Я дуже радий, що це піде на розвиття сітей водопроводу в місті Синильникове. У нинішньому році на 244 проекти виділили 42 мільйони гривень. Гроші підуть не тільки на житлово-комунальне господарство або опалення і гаряче водопостачання. Це стосується всієї інфраструктури. Це якраз ті гроші, які передбачаються на розвиток територій і які формуються з врахуванням соціальних ініціатив нашого президента. І ось фонд регіонального розвитку, він також передбачає видатки на реструктуризацію всієї житлово-комунальної галузі. Втім, президент рекомендує уряду шукати і зовнішнє фінансування. З цією метою створена експертна група, яка буде рекомендувати Європейському інвестиційному банку ряд кращих українських проєктів.